Прямо зараз от ми знаходимося на станції Здолбунів, де зловили цілий состав з лісокругляку. Документів на них немає і є повна підозра, що це вивозиться контрабанда. Зараз ми заліземо, покажемо, як, що там за заліз. Позбавити українців робочих місць, позбавити наших людей можливості. І скільки його, ось бачите, скільки тут його, раз, два. Має величезну кількість води. Перед цим ми так само зловили в Ізові, це на Волині, і Володимир-Волинському кілька фур. От зараз ми з своїми колегами Андрієм Лозовим, Ігорем Масійчуком, ми зупинили цілий потяг лісу. Нагадаю, що за нашим законом, авторами якого є Олег Ляшко, Віктор Галасюк, цілий ряд колег з радикальної партії, ми запровадили мораторій на вивіз лісокругляку. На жаль, контрабанда процвітає, щодня вивозиться тисячі тонн лісу. І Європа, більше того, вимагає, щоб ми зняли мораторій на вивіз лісу і вивозили його за кордон. А замість цього вони нам пропонують хабар у розмірі 500 чи 600 мільйонів євро. Зараз вам спробую показати це краще. На жаль, темно, погано видно. Чекаємо поліцію, зараз сюди приїжджає начальник станції. Я думаю, вже десь втік або звільнився, чи митник місцевий. Хто тут його оформляє, ці вагони. Вон там далі іще кілька потягів з лісом. Я думаю, що якщо ми подивіться, сотні тонн нашого українського багатства вивозиться. То я думаю, що якби правоохоронці дійсно хотіли би зупинити, то вони зупинили би за день це все. Так як ми це сьогодні і в Волинській, і Рівненській області. Думаю, на наступному тижні в парламенті буде ціла бойня за те, що хто буде відміняти чи не відміняти мораторій. Ми будемо наполягати і стояти на тому, щоб він не знімати, тому що мораторій на вивіз лісокругляку – це робочі українські місця, це розвиток деревообробної промисловості в Україні, а просто вивозити отак, як ви бачите, як вивозять, це просто пограбунок нашої країни і руйнування всіх наших лісів і Карпат. Зараз знаходимося на станції Здолбунів разом з колегами Андрієм Лозовим, Дмитром Ліньком. Зупинили цілий потяг лісу кругляку. Ось він знаходиться. Сьогодні цілий день перебували в Волинській, Рівненській області, зупиняли фури, зупиняли вагони, а це цілий ешелон на станції Здолбунів. І наразі, зараз, просто зараз чекаємо на національну поліцію, яку викликав сюди колега Дмитро Лінько. І будемо складати акти, протоколи, шукати господарів так званих цього лісу, а якщо правильно казати, контрабандистів, які знищуючи українське довкілля, задовольняють потреби європейських виробників. Вони не хочуть будувати в нас фабрики з переробки лісу, вони бажають, щоб Україна далі була сировинним придатком, поставляла їм власне сировину, і враховуючи це, зараз наразі
ми радикально боремося з контрабандою лісу-кругляку з України, підтримуючи мораторій, введений українським парламентом з ініціативи радикальної партії Олега Ляшка. Я є співавтором цього законопроекту, який став законом і який, по суті, забороняє вивіз лісу-кругляку. Ось зараз йдуть колеги Дмитро Лінько, Андрій Лозовий. Чекаємо на національну поліцію. Чекаємо на національну поліцію, чекаємо на представників виконавчої влади. От підходимо до колеги Андрія Лозового, він нам зараз каже пару слів. Андрій. Ну що, зараз вся країна, я бачу, вже об'єдналася в боротьбі за збереження українського лісу, і слава Богу. І ми мусимо добити те, що парламент не має скасувати наш законопроект радикальної партії про заборону експорту лісу-кругляка. І я закликаю всіх патріотів, всіх свідомих громадян разом з нами блокувати фури, блокувати поїзда, які вивозять наше найбільше багатство, блокувати наш ліс, тому що ми маємо лишити це для своїх дітей. Я вам, шановні друзі, наведу приклад Норвегії. Там в червні місяці цього року я газету «The Independent», одну з найавторитетніших в світі, сьогодні читав її інтернет-аналог. В Норвегії з червня місяця цього року взагалі заборонена вирубка лісу. Кожен, хто... І цього не треба їхати в Європу, можна по інтернету подивитися, наскільки зелені Альпи. Я хотів би, щоб в Карпатах так не рубалося, як не рубається в Альпах. Я хотів би, щоб ліси моєї Рівненщини, моєї Волині, нашої Житомирщини були збережені. Тому що ліс – це природнє багатство. І, на жаль, сьогодні європейське співтовариство, воно бачить більшою мірою Україну як сировинний придаток. Отак, як деякі країни третього світу прийнято називати банановими республіками, так вони бачать Україну кругляковою республікою. Подивіться, дайте світло сюди. Подивіться, вагон за вагоном, вагон за вагоном, поїзд за поїздом. Отак вивозять український ліс. Отак вивозять кругляк, супереч закону. Безумовно, є результат від того закону, який авторство Олега Ляшка, Віктора Галасюка, інших депутатів з радикальної партії, завдячуючи цьому закону, сьогодні радикально зменшився вивіз лісу кругляка, тому що це незаконно і, зрозуміло, це технічно складніше. Менше з тим, на даний момент колега Лінько каже про те, що поліція вже під'їжджає. На даний момент все одно ліс вивозиться. І ми хочемо розуміти, хто це кришує, і карати кожного, хто причетний до знищення України. І водночас найважливіше сьогодні, я просив би підтримки громадськості максимальної. Не пошкодуйте 5 хвилин день свого часу, щоб донести цю інформацію. Напишіть своєму мажоритарнику, зайдіть в офіс партії, яку підтримуєте. Ловіть депутатів, переконуйте. В жодному випадку не можна зараз слухати європейців і скасовувати заборону на експорт лісу-кругляка. Тому що той хабар, вони це називають кредитом, а по факту це хабар, який хоче взяти Порошенко, 600 мільйонів євро кредиту, які все одно доведеться повертати взамін на те, що ми скасуємо цей закон, абсолютно чітко говорить. Європа зараз не бачить в Україні партнерів повноцінних, тому що ми самі не вміємо себе ставити. Ми проводимо все, що вони хочуть. Які закони їм заманеться, голосуємо. Гей-парад в Києві провели, охороняло кілька тисяч представників Нацполіції. От зараз чекаємо, не може під'їхати ні один представник. Сподіваюсь, доїдуть. І сподіваюсь, національна поліція буде максимально втручатися і допомагати свідомим громадянам, виконуючи свій безпосередній обов'язок, припиняти це беззаконня. Припиняти вивіз лісу кругляка, тому що вирубати ліс потрібно тільки там, де це дозволено законом. Має бути рекультивація лісів, мають бути висаджені нові дерева, і той кругляк,
який вирубується в Україні, має оброблятися в Україні. Це підніме деревообробну промисловість, це розвиватиме вітчизняну економіку. І перш за все це робочі місця. Сьогодні в Україні найвищий рівень безробіття за 25 років. Вдумайтесь. І коли говорять про якийсь план Шатун, то мені видається, головний план Шатун – це бідність. Це те, що робить влада, не усвідомлюючи того, що людина, яка не має роботи, яка не має нормальної зарплати, вона може вийти, їй може накипіти так, що вона вийде на вулицю. Я прошу тих, хто зараз підтримує ініціативу європейців, яку, на жаль, поки що ще підтримує президент України Петро Порошенко, про скасування заборони на експорт лісу-кругляка, зрозуміти про те, як це дорого може коштувати країні. Коли Карпати стануть лисими, коли ми втратимо наші ліси, що ми лишимо дітям? І найстрашніше, коли зараз українці лишатимуться без роботи, Україна тягнутиметься в прірву. А Бог нам дав такі неймовірні, фантастичні ліси, такі гори вкриті лісами. І завдячуючи цьому, ми маємо використовувати цю можливість, розвивати завдяки ній Україну, піднімати її з колін, давати людям роботу, давати людям впевненість в завтрашньому дні. Чому європейська деревообробна промисловість, виробляючи меблі, гроби, двері, вироби для оздоблення, вони не хочуть вирубувати ліси Австрії, Італії, Іспанії, Норвегії? Вони хочуть вирубати наш український ліс. Одне з найбільших багатств дане нам Богом. Ідемо до станції, зараз там до адміністративної будівлі. Ми зараз йдемо до адміністративної будівлі станції. Передавіть документи, будь ласка. І поліція. Йдемо до вашого начальника, зараз під'їжджає сюди патрульна поліція. Поясніть, куди йде цей ліс? Йдемте і там... Цей ліс не йде під охорону. Ми не знаємо, ми до нього діла не маємо. Ви його не охороняєте? Ми його не охороняємо. Ми охороняємо монтажик, іде нам під охорону. По-перше. А ліші? Ну це дивіться документи, хто відправляє, куди він? А де він подивився? Контора. Поїде національна поліція, підемо з ним. Або пішли в контору. Ідемте разом. Поліція, на жаль, їде дуже довго. До вокзалу під'їжджаєте, а напроти вокзалу контора. На ліс, на все. Каже, що документи на ліс. Зараз ми будемо дивитися, що там за документи на ліс. Якщо ніяких документів на ліс, бути не може теоретично. А де контора? Біля самої станції знаходиться? Вокзал, напроти вокзалу. Я зараз позвоню, що поліція це дітей. Давайте, мені поки. Пан Ігор. Наразі підійшла охорона з Довбунівського вузла залізничного і заявляє, що власне вони не охороняють наразі ліс, який тут знаходиться. Кажуть, що їм не відомо нічого про цей ліс. Зараз будемо їхати в контору місцевої залізниці і будемо з'ясовувати, що це відбувається. Покажіть людям, скільки, подивіться. Десятки лютого літу. Якщо зараз це не потерпить, що далі лишиться нашим дітям? Буде воно їхати? Буде воно їхати, поки будуть дозволяти. Це порушення.